Українські воїни 79-ї окремої десантно-штурмової бригади нищать окупантів в районі Новомихайлівки. Вот он, звериный нацизм, в самом, что ни на есть его проявлении, насчет того, что такое, с кем мы боремся. Ми продовжуємо зривати плани окупантів та зупиняти їхні штурмові спроби. Таврійські десантники зазначають, що черговий ворожий штурм їх позицій закінчився для окупантів повними втратами живої сили та бронетехніки. І так буде з кожним окупантом, який з'явиться в полі зору, наголошують бійці. Також бригаді зауважують, що Новомихайлівка лишається одним із найгарячіших місць російсько-українського фронту, де війська ворога докладають максимум зусиль, щоб вибити наших десантників із цього населеного пункту. Нагадаємо, що коли окупанти захопили Мар'їнку, після цього у інтервентів з'явилась нова мета на цьому напрямку. Як заявляв раніше спікер Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун, ворог активно намагається зайти в Новомихайлівку, але йому це не вдається. Ну, давайте все ж таки, щоб ми не створили неправильного враження в наших глядачів, тому що коли ми починаємо розбирати, де гарячіше, то в людей виникає хибне враження, що десь може бути холодніше. Так от, це в дуже відносній шкалі. В абсолютній шкалі гаряче всюди. Тобто, насправді, в нас немає зараз такої ділянки фронту, на якій було б саме затишче. Отут просто, чесно кажучи, оці розбори саме в медіа, де гарячіше, вони інколи створюють таку хибну трошки картину. Насправді, дуже гаряче всюди. І по всьому фронту ворог перейшов до наступу, по всьому фронту від Куп'янська до Роботина наразі чиниться страшний тиск на наших захисників. От, і, власне, оце порівняння, що сьогодні ворог більше сил кинув на один напрямок, завтра трошки більше на інший, але це не означає, що хоча б на одному напрямку був хоча б один день, де вони б не наступали і їх не доводилося б відбивати. От найбільших успіхів взагалі тиждень важкий. Тиждень дуже важкий. Тиждень для нас поки, скажімо, гірший, ніж для наших ворогів. І давно вже нам не доводилось про таке говорити, але мусимо говорити правду. Найбільші успіхи у ворога на Авдіївському напрямку. От після взяття Авдіївки ворог явно прийняв таке рішення не брати там паузу, і головне не перекидати ті сили, які там звільнились, не перекидати їх на інші ділянки фронту. Що взагалі-то очікувалось? Очікувалось, що те, що в них вивільнилось під Авдіївкою, вони почнуть посилювати наступи, ну, наприклад, на Куп'янську або на тому ж самому Роботині. Ні. Вони все угрупування залишили там і намагаються максимально саморозвинути успіх, тобто просунутися, ну, те, що називається, на плечах відступаючого противника. Тобто вони пробують далі тиснути за Авдіївку, а тут треба ще врахувати, скажімо, особливість місцевості там. Авдіївка умовно на висотці порівняно з місцевістю далі на захід від неї. Таким чином, після того, як вони, власне, на цю висотку випрались, вони тепер згори з Авдіївки, з пануючих позицій, намагаються вибити наших захисників, власне, які відійшли з Авдіївки. І за цей тиждень втрачено Степове, втрачено Сєверне, втрачено Ласточкіна, власне, втрачена Орлівка, на жаль. От наразі йдуть дуже тяжкі бої за Тоненьке. От і всупереч повідомленням російських воєнкорів, я поки якраз, скажімо так, поки вони насправді Тоненьке не взяли. Але бої йдуть саме за нього, вже власне, ну, треба правильно казати, вже про бої в Тоненькому. От, ну, тим часом на інших ділянках фронту здобутки у ворога, ну, практично відсутні. Але що не означає, що він не був активним. От, дуже сильний тиск на Роботине. От, атаки з двох боків продовжуються вже приблизно 3 тижні. От, і теж іде, скажімо, таке значне виснаження наших захисників там. З Куп'янська ви самі в підводці почали. На Куп'янську таке враження, що вони трошки видихлись після кількох невдалих спроб просування. Ну, але це дуже такі, ну, це навіть не пауза, це просто таке, скажімо, зменшення інтенсивності атак після того, як буквально вчора, позавчора їх знов розбили в Серебрянському лісі. Це на південь від Куп'янська. Ну, але загалом вони так само там наступ не припиняють. Тобто, картина в цілому наступна. В нас дві критичних проблеми на фронті.
При тому одна критична проблема, яку в якій ми не винні, де ми стали саме жертвами Дональда Трампа та його прихильників, от це наш снарядний голод. От те, що Трамп зумів настільки надовго поставити на паузу американську допомогу, це дуже-дуже гостро відбувається на можливостях нашої артилерії. Ну, а друга критична проблема на фронті – це та, яку створили, власне, ми з вами. От саме абсолютно в прямому сенсі ми з вами, український тил, це проблема дефіциту, власне, бійців. От говорив з хлопцями, які відійшли з власне Сєвєрного. На другий день говорив після відходу. Питає: хлопці, як так сталося? Мені кажуть: а що ти, каже, хочеш? Каже, посипались ті підрозділи, в яких 30% комплектації. От, тобто, ну вибачте, да, коли замість трьох бійців є один, ну важко тримати позиції. От роботи, ну, поки тримається, дай їм Боже, от честь і хвала. Але знову ж таки розмовляв з хлопцями в роботі на ще тиждень тому. А з того часу боюсь, що нічого на краще не помінялось. Кажуть, у нас, каже, взводні опорники. Ну нагадаю, що опорник — це взводний опорний пункт, за який відповідає взвод. Взвод — це в нас по штату 30 бійців. Так от, каже, в нас, каже, взводні опорники тримає від 5 до 8 бійців. От. Те, що вони їх тримають, це насправді величезний подвиг, це фантастика. Тому що, ну, взагалі-то, навіть по бойових статутах вони б не мали. От маючи по 5-8 бійців на взводну позицію, вони мали б просто спокійно відходити. От, ну, абсолютно законно. Вони цього не роблять, вони тримають фронт заради нас з вами. А тим часом ми з вами тут провалюємо мобілізацію. От загалом така приблизна картина. Ну так тоді давайте виходити на цей закон про мобілізацію. Там же правки, ви бачили, понад 4000 гривень. Просто правок, да. Понад 4000 правок, і коли вони розглянуть, обіцяють на кінець березня, але, ну, ви знаєте наших депутатів. І щось мені підказує, що із цих 4000 правок жодної на посилення відповідальності за ухилення, а всі навпаки про різні послаблення, пом'якшення, при тому, що закон і так слабкий та м'який, але його ще послаблюють та пом'якшують. Ну, чесно кажучи, безвідповідальність саме нашого цивільного суспільства і нашої цивільної влади, до речі, я акцентую на слові «цивільне», справа в тому, що армія свою роботу робить. Угу. І на той ресурс, який в неї є, армія робить навпаки дива. От того, що наші захисники і захисниці прихитряються зробити, маючи те і тих, кого вони мають, це і так насправді, ну, це набагато більше, ніж можна було від них очікувати. Тобто армія свою роботу робить, війну воює, і відповідальність армії за людину починається з моменту, коли ця людина одягнула форму. От з цього моменту можна запитувати генералів, що вона їсть, чому її навчають, які дають команди. Але звідки ця людина в армії з'явиться, за це відповідає не армія. От звідки ця людина в армії з'явиться, за це відповідаємо ми, український тил. І от армія свою роботу робить, а тил провалює. Притом провалює, починаючи з законодавців, які вже скільки вже заговорюють це питання. Його почали, ну, по-перше, давайте так, рік проблему взагалі замовчували, ніби її не було. От рік взагалі, рік ніхто не піднімав публічно, тим більше в політикумі, питання, що оскільки на Росії іде потужна велика мобілізація, то в нас насправді немає іншого вибору, ми мусимо робити те саме. От рік просто мовчали, як знаєте, як в тому дурному жарті про вагітність, що, а я думала, саме розсмокчеться. Ну окей, на осінь 23-го стало зрозуміло, що проблеми самі не розсмоктуються. Про них почали говорити. І от з осені 23-го ми про це говоримо. Тобто вже півроку проблема просто обговорюється, замість того, щоб брати і її вирішувати. До мене інколи виникає вже таке дуже таке, ну, жорстке питання. Я не ставлю питання, коли вони почнуть голосувати, тим більше, що те, що зараз голосувати, то воно насправді проблему не вирішує, о той законопроект, який зараз є. У мене питання стоїть вже трошки інакше. Яке з українських міст ми маємо втратити, щоб ставлення помінялось, і вони різко почали голосувати і розробляти дійсно ті закони, які потрібні, а в військкоматах знов виникли черги і так далі. Тобто я це вже бачу саме не в часі, просто коли, скільки їм часу треба, а саме от в сенсі, от яка втрата їм треба, щоб дійшло, що під час війни втрата рейтинга — це не найстрашніша із можливих втрат. От не знаю, от Авдіївки явно не вистачило. От не хочу каркати, не хочу просто називати інші населені пункти. От, але от будемо дивитись, втрата якого з населених пунктів приведе до прозріння нашого тилу.